У цьому підвалі багатоповерхівки в мікрорайоні Нова Балашівка Кропивницького прорвало каналізацію. У кімнаті, яку мешканці використовували як укриття, підлога затоплена стоками. На даний момент ми не спускаємося у підвал, тому що з дітками тут нереально. По-перше, сюди дуже важко зайти, так як тут мокра підлога і стоїть вода. Ось тому ми спускаємося до сусідки на перший поверх або залишаємося на сходах. Каже, взимку, коли було опалення, стіни просихали. Ми зверталися в ЖЕК, вони там щось підлагоджували і проблема на декілька днів зникала. На даний момент воно тече постійно. Під час повітряної тривоги тут ховались 10 людей, розповідає мешканка Ірина Накушенко. Це рахується в нас як укриття. На Google фото, як заходиш, або в поиски укриття, то вибиває. Ми дзвонили і в ЖЕК, і в водоканал, і в горисполком ми напряму дзвонили. Сказали, заявку прийнято, ми все зробимо. Приїжджали декілька разів, щось міняли, щось робили, але вода як текла, так і тече. Ми готові купити самі трубу і деякі матеріали, тільки щоб вони зробили свою роботу. Будинок перебуває на балансі житлово-експлуатаційної організації номер 1. Зателефонували, що підтоплюється підвал. Ми вислали туди слюсарів, перевірили, тобто всі 4 колодязі каналізаційних, вони йдуть на підпорі. Значить, це значить про те, що забита зовнішня каналізаційна мережа, нами було направлено листа, а також зателефонували на водопровідно-каналізаційне господарство, щоб вони приїхали і почистили зовнішню каналізаційну мережу. Каналізаційні мережі прочистили, з них витягнули ганчір'я, говорить начальник служби Віталій Скляренко. Витягнути сміття, побутове сміття, і лінія запрацювала. Буває, що хватає на місяць. Буває, що приїжджаємо через день знову якесь сміття. При забитті зовнішньої каналізаційної мережі, в першу чергу, стоки повинні витікати з колодязя. Підвал ніяким чином стоки попадати не повинні. Тобто це в підвалі щось не відремонтовано? Я думаю, так. Да. Поки сюжет готувався до ефіру, трубу відремонтували, сказала Суспільному інженерка житлово-експлуатаційної організації. Олена Жикалова, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кропивницький.